Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. День перший. Нехай воскресне Бог, і розвіваються вороги Його, і нехай біжать від лиця Його усі ненависники Його. Як щезає дим, нехай щезнуть. Як тане віск від лиця вогню, так нехай згинуть біси від лиця тих, хто любить Бога, і осіняє себе хресним знаменням, і в радості промовляє. Радуйся, причесний і животворчий хресте Господній, що приганяєш бісів силою розп'ятого на тобі Господа нашого Ісуса Христа, що до аду зійшов, і подолав силу диявола, і дарував нам тебе, хрест свій чесний, на прогнання усякого супротивника. О пречесний і животворчий хрест Господній, допомагай нам зі святою Дівою Богородицею і з усіма святими небесними силами, завжди, нині і повсякчас, і навіки вічні. Амінь. Милосердний Господи Ісусе, зглянувшись на наші безконечні благання і болісні заклики з долини горя і сліз, щоб нас врятувати від вічної погибелі, ти явився для нас на землі. Всеблагий Ісусе, полюбивши праведників, а над грішниками змилосердившись, усіх прагнеш спасти, обіцяючи нам у майбутньому житті вічне щастя. Спрямуй же, Господи, вчинки наші до Твоїх заповідей, душі наші освяти, тіла наші очисти, а помисли наші вдоскональ. Оточи нас Твоїми святими ангелами, щоб ми під їх покровительством виконували Твою святу волю. Бо Ти – Слово Отця, і благословений на віки вічні. Амінь. Онер Спасителю, завдяки Твоїм страстям і смерті хрест став для нас знаком спасіння. У цьому знакові наша перемога, позначені Твоїм хрестом, о Господи, ми беремо свій хрест і хочемо наслідувати Тебе. Хрестами Твоїми, що вінчають куполи храмів, освячена наша земля. Твій хрест для нас – надія воскресіння і слави. Нехай Твій хрест, Господи, буде для кожного з нас силою, що допоможе чинити опір злу і долати перешкоди. Хай буде він знаком освячення нашої праці і наших сімей. Ославний Христе, єдина наша надія. Христе, веди нас. Христе, перемагай. Христе, царюй. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа, Спаси і Збавителя душ наших. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.